Всім привіт! Сьогодні будемо дізнаватись, хто такі химери та де вони мешкають. А це програма «Арт-простір» з вами Світлана Вовк. Ну, насправді, ми будемо спілкуватися не тільки про химер та де вони мешкають, а ще будемо дізнаватися, як у нас в Україні справи з книговиданням і взагалі з книгами. Хто зараз їх читає, а хто не читає. Що ж, я думаю, вже час познайомитися з нашими гостями. І тож, давайте рушати до візитівок. Влад Сорт – поет, прозаїк та ветеран бойових дій, фіналіст Міжнародної літературної премії імені Ульяненка, співзасновник і художній редактор видавництва «Дім Химер». Вікторія Гранецька – сучасна українська письменниця, лауреатка літературного конкурсу «Коронація слова», поетичного фестивалю «Підкова Пегаса», літературно-мистецької премії імені Михайла Коцюбинського, співзасновниця і головна редакторка видавництва «Дім Химер». Так, отже, до нашої студії сьогодні завітали гості з Вінниці. Вітаю вас. Вітаємо. Вітання. Дуже раді бути сьогодні. Я знаю, що ви, Вікторія, у нас в Миколаєві вперше, а ось ви, Владе, далеко не вперше. Ну так. Пропоную трішечки поспілкуватися все ж таки про наше місто, а вже пізніше перейдемо і до книговидання. Ну, от в Миколаєві я раніше бував через те, власне, що служив у 93-й бригаді, і відповідно на бойове злагодження ми виходили на полігон «Широкий Лан», більш відомий в народі як «Шрі-Ланка». Це така рекреаційна зона, де хто не знав, та, лікувальні грязі і таке інше. Ну, загалом це теплі спогади для будь-якого військового, я вважаю, тому що поки ти служиш, ти дуже не хочеш їхати до Миколаєва, власне, на Широкий Лан, а коли ти вже звільняєшся з армії, то потім от сумом отак от згадуєш. Так, але таке полегшення відчувається, насправді, я так розумію, так? Ну так, але після тих грязьових якраз ось цих процедур. Ну, загалом сьогодні така приємна була ностальгія, коли ми завітали до Миколаєва, ну, скільки спогадів всяких різних флешбеків там смачних, ну і таке інше. Вікторія, я так розумію, що Влад якраз розповідав вам про наше місто. Які враження були, очікування спочатку, які були, а потім які враження, коли ви завітали до нас? Ну, найперше я хочу відзначити, що місто дуже затишне, попри те, що воно набагато більше за нашу рідну Вінницю. І ми їхали з залізничного вокзалу, так і довгенько довелося їхати, тому що місто дійсно велике. І поки що ми ще для себе його так не відкрили повністю, але я сподіваюся, що будуть нові зустрічі, будуть екскурсії, будуть якісь... Ну, щоб краще познайомитися, так? Так, і відчути от саме дух міста, тому що у кожного міста він унікальний і саме цим він запам'ятовується. Ми вже в багатьох містах були в Україні, і в нас такий є план побувати скрізь, запам'ятати кожне місто, і фотоспогади також з кожного міста. Миколаїв дуже приязне, привітне, затишне місто, дуже хороша погода, і не дивлячись на те, що це листопад, надзвичайно так приємно. Я думаю, що насправді ось таких відчуттів не вистачає багатьом нашим миколаївцям, які просто звикли до однієї тієї самої картинки. Тому, друзі, зауважте про це обов'язково. Отже, 31 жовтня 2018 року народилося таке видавництво, книговидавництво «Дім Химер». З чого взагалі все розпочалося? Хто став ініціатором? Хто головний в нас ідейний такий? Ну, ми двоє співзасновників, я та мій чоловік Влад Сорт. Коли він звільнився зі Збройних сил, в мене теж склалася така ситуація, що я звільнилася з основної роботи, де пропрацювала 8 років. Це була пов'язана робота з продажами, от не з літературою, не з книгами. Тобто мала такий от досвід. І ми подумали, що можливо нам потрібно щось заснувати у Вінниці, щось пов'язане з книгами. Ми ще не знали, чи це має бути книгарня, чи видавництво. Чи взагалі жодного уявлення, але подумали, зважили можливості, зважили. Щось своє захотілося. Так, попит, пропозиція. Ми зрозуміли, що Вінниця якраз таке місто, в якому книговидання не настільки розвинене. Є дитяче видавництво «Теза», але переважно всі інші відомі видавці на всю Україну, які працюють, вони зосереджені в Києві, Львові, Харкові. Вінниця в цьому плані, на жаль, не виділялася. Відставала трошки. І ми вирішили, що маємо заснувати видавництво і
позиціонувати його саме як Вінниця, тому що нас не вперше намагаються столичним представити видавництвом десь, але ми завжди наголошуємо, що ми з Вінниці, що ми представляємо Вінницю. І за цей рік, перший рік, коли ми його заснували, ми вже об'їздили багато фестивалів, книжковий арсенал у Києві, форум видавців у Львові, в Черкасах були, в Дніпрі були теж улітку на книжковому фестивалі. Я теж розумію, що простіше зробити перелік тих місць та місць, де ви ще не були, так? Так. Вже багато, де встигли за цей рік побувати. Дуже плідний був рік. Мені цікаво, насправді, ось з чого ви розпочинали, крім того, що у вас була ідея, що ви хочете щось своє, хто вам допомагав, хто вам заважав? Ну, загалом, що стосується України, то тут так само, як от Віка сказала про Вінницю, так само, що стосується України, у нас є великий попит, ну, ми бачимо по цікавості до перекладної літератури, до перекладних авторів, до саме химерної прози, химерної літератури. Що таке химерна література? Це такий кластер, куди входять там наукова фантастика, містика, темне фентезі. Реальне з іреальним живуть поруч. Ну, навіть скоріше ближче, от така от темна література, скажімо так. От весь цей перелік там утопії, антиутопії, от там десь близько 25 жанрів, це так мовно кажучи, і суміжних також. От, і ми вирішили, що буде класно, якщо просувати саме не іноземних авторів, не перекладних, а саме наших вітчизняних українських. Тому що часом наші автори, навіть початківці, вони пишуть навіть краще, ніж перекладні, просто вже розкручені автори. Набагато простіше купити права на переклад, видати вже відпромотованого, скажімо так, автора, ніж братися з нуля, як беремось ми, в принципі. Тобто розкручувати, підіймати з нуля, видавати з нуля і так само там братися за початківців. Але ми бачимо зараз, наразі у нас от 17 виданих книг, що це працює. І коли ми почали відкривати українцям саме українських авторів, вітчизняних отаких от темних жанрів, то побачили, що це успіх, в принципі, людям це цікаво. 17 книг за рік – це мало чи багато? Це взагалі рекорд. Це своєрідний рекорд в українському книговиданні, тому що навіть великі видавництва, вони українських авторів стільки не видають. Як правило, це переклади, якась прикладна література більше займає обсягу. А от українських, можливо, там 1, 2, 3, 5 позицій. І в нас, так як ми суто українських, сучасних авторів беремо, коли ми тільки починали, нас в коментарях на сторінці видавництва закидали пропозиціями, кого треба перекласти. Тобто, і нам доводилось, ми постійно на цьому наголошуємо. А вони не кидали в коментарі, хто має це перекладати? Ну, тобто, це вже турбота видавництва. Ну, зрозуміло. Так, а ви нам перекладіть, дайте от того автора. Ми шануємо закордонних авторів, вони цікаві, вони безумовно потрібні. Але є багато видавництв, які цим займаються, це їхня ніша, і тому ми вирішили не рухати в цьому напрямку. Наша ніша – це саме українські, сучасні автори. Ми не перевидаємо класику, хоча класика прекрасна, ми шукаємо талантів і цікавих авторів, здебільшого романи, оповідання, проводимо конкурси для того, щоб відкривати українцям українських письменників і бачимо в цьому свою місію. Тому що якщо дуже захопитись перекладами і якимись іншими такими речами, можна втратити власну літературу, а не хотілося б. Тому продовжуємо планувати на наступний рік нові, цікаві, яскраві імена. Буде, до речі, з Миколаєва буде дебютувати автор також у нашому видавництві наступного року. Це дебют, ви ще не знаєте його, тому що ми вже запитували в бібліотеці, і цього автора ще не знають, тому ми його поки але так притримаємо. Але скоро дізнається вся Україна. Так, притримаємо його ім'я. Про місію ми ще обов'язково поспілкуємося. Цікаво, чи був у вас якийсь стартовий капітал, який саме, чи ви шукали, скажімо так, меценатів? Ну, ми розуміємо, в яких реаліях ми живемо. Насправді, я звільнився з армії, власне, трошечки перед історією, до війни я жив взагалі в Криму. Моя квартира залишилась там. Коли я був на революції, в мене там віджали квартиру, і там зараз живуть якісь люди, умовно, з Саратова і таке інше. І відповідно, я
повернувся з армії взагалі без нічого, без копійки. Не дуже справедливо. І таке інше. Ну так, це нормальна ситуація, абсолютно нормальна насправді. Ну тут ніхто нікого не звинувачує, ну крім вищезазначених осіб. От, і ну, у нас просто була мрія, от і була мета, була конкретна ціль. І все, що ми могли якби запропонувати, це наші якісь там таланти, наші смаки, вподобання і важка щоденна праця. Тобто в нас не було стартового капіталу, тобто взагалі, ну, ноль гривень. Так, трошечки особистих коштів, але це навіть складно назвати стартовим капіталом, бо стартовий капітал це від 200 тисяч гривень для малого бізнесу. От, де, не було, звісно. От, тому спочатку це були просто благодійність і борги, тому що ми насправді ще й, ну, якщо так, інсайдерська інформація, ми ж були початківцями і зовсім не в цій сфері, ми раніше працювали. Тобто я з освітою юрист, а так то взагалі військовий. От. Віка також психолог. От. Але, Віка, але вже мала справу з продажами, що дуже важливо. Важливіше, що Віка мала справу вже з літературою, і вона, в принципі, в неї потужні здобутки в літературі. І от завдяки цьому ми почали потрошечки розвиватися. Мені довелося поосвоювати купу різних професій, типу там, стати дизайнером напівсліпим, при тому, от, навчитися монтувати відео там, і таке інше, навчитися верстати книги. От, Віка теж освоїла багато, так, ну, взагалі зовсім не суміжної зі своєю діяльністю таких от різних штук, типу бухгалтерії, там, логістики і всього-всього. Тобто все ж таки видавництво «Дім Химер» – це дві людини. Які почали освоювати нові професії. І працювати 24 на 7. На повному ентузіазмі, без особливого капіталу. До речі, в нас ніяких ми державних коштів не залучали досі. Тобто це все незалежне видавництво. Досі, яке... а є в планах чи ні? Можливо, ну, звісно, ми будемо робити так... великі проекти і будемо шукати для цього, щоб запросити більше людей, щоб зробити це на вищому рівні. Ми будемо шукати фінансування, тому що ми бачимо, що багато фестивалів і якихось таких цікавих інших проєктів мистецьких, вони відбуваються за підтримки там, Українського культурного фонду, так, інших державних інституцій. І це успішні проекти, тому ми думаємо, що саме запропонувати, щоб зацікавити їх і відповідного масштабу зробити також проєкт від нашого видавництва. Ну, ми могли би втілити дуже багато класних проєктів і ідей, якби в нас була якась мінімальна підтримка від будь-кого. А так в нас немає підтримки з одного боку від держави, з іншого боку немає підтримки від якихось приватних там меценатів і таке інше. Тобто це через те, що ми концентрувалися саме на роботі весь цей час, тобто у нас всього двоє людей і якби ми постійно працювали, ми трошечки цей момент якби трошки упустили його. По суті, ви повірили один в одного, і навіть немає інших людей, які повірили вас і допомагали. Чи все ж таки з'явилися такі люди? З'явилися вже після того, як ви заявили про себе, після, як про видавництво. Після «Арсеналу» почали з'являтися люди, які на волонтерських засадах дійсно дуже багато дуже нам допомагають. Вони з різних міст, вони нам влаштовують заходи, презентації у своїх містах. Вони працюють дистанційно, також допомагають нам з нашими сторінками, з нашим сайтом, який ось саме формується, запускається, з багатьма іншими речами. І це дуже талановиті також люди, цікаві, талановиті. І ми вже потихеньку бачимо, що формується команда, міцний такий кістяк, який в майбутньому буде «Дім Химер». Тому що двоє людей з такими обсягами, оборотами вже працювати не можуть. І встигати вже навіть фізично по часу ми також не можемо. Ну і плюс у нас така специфіка, у нас трошечки нетипові, скажімо так, підходи до... взагалі до промоції, до книговидавничої справи загалом, вони зовсім, наші підходи зовсім відрізняються від усталених. Чим саме? Ну ви ж так само їздите по містам, розповідаєте про себе. Насправді ні. Саме в презентації справи чи ні? Саме взагалі у всьому. От уявіть собі, це от книжка, так? Просто книга. І зазвичай видавці працюють яким чином? Тобто видається або там перекладається книга і відповідно видається книга, потім автор їздить в презентаційний тур, і потім іноді там якісь зустрічі з читачами. Це все. Це, в принципі, в основному все. Це робота. Так. У нас кожну книгу, це що вперше ми почали робити, централізовано від видавництва супроводжує як мінімум буктрейлер. Тобто це вже така мультимистецька штука, тобто вже є такий от фан-сервіс і продукт, який прив'язаний до книги. Тобто вже читачі візуалізують там от книгу, і раніше це робили тільки автори-ентузіасти, типу Кідрука, там, ну і таке інше. Тобто в нього от постійно коштом трейлери автора були коштом автора, а зараз ми робимо це все самі. Більше ніхто централізовано, жодне видавництво не робить буктрейлери. Плюс до кожної книги у нас специфічна от промоція в плані якогось проекту. Тобто, наприклад,
під одну книгу «Під жовтий закон» був під вибори цілий пранк, тобто там в мережі відбувався. Під іншу книгу, там Євген Лір, автор наш, він організував цілий black metal альбом під книгу. Під Вікіну книгу «Реаліті шоу, Magic Show» намальовані 13 картин. Ну, зараз ще малюється процес. Якщо ми вже заговорили, власне, і за ваші книги, так, пропоную познайомити наших глядачів та слухачів, якраз з чим ви приїхали до нашого Миколаєва. І, до речі, цікаво, ви успішні видавці, ви успішні письменники, поети, чи і не заважає цей успіх, чи він конкурує між собою? І взагалі якось триматися на такому плаву, коли насправді ось ну це дуже багато роботи. Ну, насправді це заважає, тому що час, витрачений на написання саме книги, він це такий. Це час особисто для себе, це відпочинок, це мистецтво. А коли ти рахуєш бухгалтерію там, чи логістикою займаєшся, це вже зовсім інша робота. І іноді доводиться вибирати, що терміновіше, що важливіше для видавництва. Наприклад, особистий розвиток як письменника, як автора. Чи типу спати, чи щось так, пописати. Чи видавництво, попрацювати, зробити роботу для видавництва. І на себе зараз насправді часу дуже немає. У мене ось ця цьогорічна книга вийшла тому, що вона була готова вже до заснування видавництва. Рукопис був готовий, тут 13 оповідань. А роман написаний, який хотілося б видати наступного року, він ще не готовий. Тому якщо знайду час, буде книга. Не знайду, не буде. Розкажіть про особливості ось цих 13 оповідань. І крім того, у якому форматі вона надрукована, хочеться, щоб ви розповіли для наших слухачів та глядачів. Ще хочу, щоб ви зауважили, чи всі 13 оповідань, вони пронизані однією темою і число 13, випадковість чи ні? 13 насправді вже спланована випадковість, тому що це оповідання зібрані за кілька останніх років, коли я почала працювати з короткою прозою, відійшла трошки від романів. Називається «Реаліті шоу, Magic Show». Чому так? Тому що половина оповідань – це реальні історії життя, які відбулися в нас там за кордоном, ну, які я бачила на власні очі або про які мені розповідали, реаліті-шоу. І ми їх ось так першу з них почали. Перша половина книги – це 6 оповідань на основі реальних подій. Далі книга перевертається, вона алігат, вона перевертень, так би мовити. Є таке в книговиданні такий формат. І Magic Show – це 6 вигаданих фантастичних сюжетів, тому що я працюю як в кластері реальних історій, так і в фантастиці. Це два моїх напрямки роботи в прозі. І об'єднує 13-те оповідання, де зустрічаються всі герої, всі персонажі, завершуються всі їхні історії, ну, тобто умовно завершуються, але тим не менш це робить книгу якоюсь окремою завершеною історією. Але теж темні історії, чи ні? Так, вони до химерного, цілком химерний жанр вписуються. Головне в потягах не читати її. Так, цю книгу не бажано читати в потягах, тому що дочитувати, тому що саме це 13-те оповідання, воно такий кошмар в потягу, тобто все, що може страшне трапитись в потягу, воно трапляється, і якщо людина дуже вразлива, якщо вона має таке чуттєве сприйняття, почне щось здаватися. І цей самий потяг, наприклад, затримується, чи десь зупиняється, чи так, на кому ви це перевіряли? На всіх. І на собі, я так розумію, в першу чергу? Ні, на нас це не діє, у нас імунітет. Ну, я, наприклад, зібрала всі свої такі випадки, які були, тобто іноді потяг просто зупиняється в полі, і невідомо, там він поламався, чи там він когось пропускає, і мені здається, що все. Губилися, цей потяг іде в світло тут не зникне. Може бути. І я уявляю далі собі, уявляю цю історію, вона в мене пишеться в голові, замість того, щоб нервувати чи боятися, я собі пишу вже історію, яка могла б статися, а що якби. Ну, далі потяг спокійно рушає, їде, а у мене готове оповідання. Ось таким чином теж можна працювати. Корисно насправді. І так, кудись так. Їдеш по своїх справах, ще продовжуєш писати. Влади, що скажете ви? Ну, в мене тут безодня. Я приніс трохи темряви, бунту і хаосу. Ще з частинкою з Миколаєва. Так. Я вже встигла познайомитися. Є тут трошечки та і про Миколаїв в тому числі. Загалом це збірка військово-містичних оповідань на реальних подіях. Тобто сюди увійшли такі от історії, ну, як це сказати навіть, знаєте,
от війна і революція – це такі стресові ситуації загалом, і ну, нетипові, скажімо так, для людини, яка ніколи там не була дотична до цього, як для мене, наприклад. І часом нам трапляються такі речі, які дуже важко пояснити взагалі. Так почалася взагалі... От... Але ви вирішили пояснити завдяки своїй творчості, правильно чи ні? Ні, я не можу їх пояснити, я вирішив про них написати. Я вирішив в цілому просто от їх поописувати, але це був, ну просто так з'явилася бездоня, так з'явилося перше оповідання, друге, третє. От, потім вималювалась взагалі мета от цієї книги, вималювалось взагалі її призначення і таке інше, і сам власне формат. Тобто чому військово-містичні оповідання на реальних подіях? Тому що специфічна побудова кожного оповідання. 90% кожного оповідання – це абсолютно реальні репліки, абсолютно от повністю передані до останнього слова, абсолютно реальні люди, деякі з них досі живі, абсолютно реальні локації, ситуації і таке інше. Навіть якщо ситуація здається зовсім страшною і нереальною, це реальні ситуації, абсолютно просто про них. Реальна з нереальним. Зараз дійдемо зараз до цього. Поки що 90% це все абсолютно реальне. От, просто про більшість таких історій не прийнято говорити. Не прийнято говорити вголос, не прийнято їх розповідати. І часом просто страшно про таке говорити. І я вирішив, ну мені... От, я вирішив про них написати і описати все це. Найстрашніші речі, які я бачив, я вирішив вмістити от цю от книгу. От, і 10% це вже там темне фентезі, містика, там наукова фантастика і таке інше. Тобто всюди по-різному. Для чого це зроблено? Тобто зараз ми бачимо, що в Україні от ветеранська проза там на високому рівні. Тобто багато ветеранів в якості типу реабілітації після звільнення з армії починають писати, якби виписують свій посттравматичний стресовий розлад, ну грубо кажучи. Ну, в принципі, це зрозуміло, і багато психологів так крадять. У мене так це не працює, бо для мене це робота важка. Якби для мене тяжко це виписувати, воно мені нічим не допомагає і не буде допомагати. Але я розумію, що якщо я про це не скажу, то навряд хтось скаже ще. І сенс, власне, того, що оці от 10% от саме жанрової літератури в кожному оповіданні, от таких жанрових вкраплень, для того, аби показати війну тим, хто любить горор, наприклад, хто любить містику, хто любить темне фентезі і таке інше. Зазвичай ці люди, вони читають, але вони мають свою рідну інформаційну бульбашку. Тобто безодня – це яка такий… Яка може трошечки луснути. Так, безодня – це така голка, яка повинна, яка має на мету от луснути, от проникнути, принаймні, якщо не луснути в оцю бульбашку. І дійсно люди, які там раніше не читали жодної ветеранської книжки і дистанціювались там свідомо чи несвідомо від війни. Давайте ще два слова про українську мову. Вона класична чи вона зі сленгом, жаргонізмами? Значить, ситуація в тому, що мова автора тут літературна, художня, звичайна мова, але всі діалоги повністю, вони без змін записані повністю з будь-якими словами. Тут є військові сленги, тут є купа матюків, тут є ну, купа там різного то, всього. В принципі, розмовна українська, так, правильно? Так, як більше? Люди розмовляли, тут навіть тут вигадки фактично немає ніде, тому що всі ці діалоги, це ну, у мене така особливість пам'яті, що я запам'ятовую їх ну, повністю і просто їх вставляю. Тобто деякі люди, які там досі живі, там вони читали вже книгу і такі, та я дійсно це казав, слово в слово, ну якби якось так. І... То ще в них добра пам'ять, і це насправді чудово. Знаєте, дуже багато ще запитань хочеться вам поставити, але є обов'язковий елемент нашої програми «Артпростір», це бліц-опитування. Сьогодні воно трішки в інакшому форматі. Сьогодні ви тягнете ось ці паперові смужечки, кожен тягне смужечку і відповідає на запитання, яке там буде, або має продовжити речення. Хто перший? Не я. Давайте. Там. Моя шкідлива звичка. Продовжити речення. Ви знаєте, шкідливих звичок дуже багато. Найперше, ну, мама теж буде дивитися, певно. Певно. Коротше, ну, ми агітуємо за здоровий спосіб життя, але самі поки що не ведемо його. Єдине наше досягнення – це те, що ми вже вегетаріанці. А ще ми трудоголіки, і нас постійно засилають наші друзі. Це так само родичі. Шкідлива звичка. Так, я вважаю, що це шкідлива звичка, тому що потім ми відчуємо так. Наслідки. Давайте цього. Коротко, все ж таки, у нас бліц-опитування наступне. І ви одразу можете собі тягнути смужечку, Вікторія. А в наступний? Книга, до якої хочеться повертатися.
Це точно не ця книга, тому що прочитавши її, захочеться тікати, от, а до якої хочеться повертатися. О, таке складне питання. Я думаю, що це тема для медитації Леоніда Кононовича. Або «Благослови тебе, Боже, чорний генсек» Жупанського Олексія. Вікторія, ваше запитання. Ціна успіху. Ну, я вже повторюся, це пекельна праця, тяжка праця на виснаження. Тільки так можна досягти успіху. Сам по собі талант успіху не приносить, тяжка праця. Людина, яка перевернула моє життя, та ось у нас сидить Вікторія Гранецька. Навзаєм. Я терпіти не можу безвідповідальних людей, які обіцяють і не виконують. Це я. Серйозно? Так. Зазвичай. Я просто хочу всім допомогти, ніколи не виходить. То, моє що, життя... мабуть, не потрібно всім обіцяти, правильно? А вже потім... Ні, ну хочеться ж помогти. Ну, зрозуміло. Хоча б пообіцяти. Я насправді жартую, але не зовсім. Моє життя сповнене, ну, котів. Життя сповнене котів. Так, так. Круто. Я вірю в... Вірю в дім химер. Те, що його очікує, неймовірний успіх. Я думаю, що насправді це дуже важливо, коли ви вірите саме ось в те, що ви робите. Тому що якщо ви не будете вірити в те, що ви робите, то хто в це повірить? Я абсолютно згоден. Давайте ваше останнє запитання. Чи читаєте ви книги, які друкуєте? Звісно, інакше ми їх не друкували. Найперше ми читаємо рукописи. Так, ми читаємо рукописи і дуже прискіпливо до цього ставимося. У нас дуже суворий відбір. І зараз, наразі, до речі, прийом рукописів взагалі закритий. Але потрапити можна. І запитання від нашої слухачки. Беру одне запитання, тому що часу вже дуже мало. Про лідерство серед видавництв. На чому воно базується? Коротко. Лідерство? Ну, звісно, лідерами книговидання в Україні є видавці, які давно вже працюють, яких, на яких ми теж рівняємося. Це видавництво «Старого Лева». А на чому воно базується? Тобто, на які саме, а на чому базується ось лідерство, це лідерство? Так? Ну, складне питання, цікаво так сформульоване. Ну, ми не відчуваємо конкуренції, тому що ми зайняли свою нішу. Можливо, інші видавці, які там займаються перекладами чи дитячою літературою, можливо, у них є такий елемент. Ну, тобто, в своїй ніші ми фахівці, і ми, відповідно, лідеруємо. Тобто, головне бути в своїй ніші фахівцем, я так, думаю, і випускати, я... та, значить, і випускати пати... якісний продукт. Ну, саме головне. Що ж, я думаю, на такій мотивуючій ноті, що потрібно робити якісний продукт, ми будемо завершувати нашу програму «Арт-простір». Я дякую за те, що завітали. Хочу нагадати, що зі мною сьогодні видавництво «Дім Химер», але, як вони мені на початку розмови зазначили, що химери, то інколи бувають коти, так? Дякую. Що ж, друзі, будемо прощатися. Це була програма «Арт-простір». З вами була Світлана Вовк. Всіх цілую, ціную. Всім па-па.